входи, входите, входите. Иди, иди, иди. Ну ты покушай, заводись. Тушу. Нет, нет, она... Нет, она... я сразу же с ними веду разговоры. Ну, короче, на боку у меня сидит. Ну, как? Ну, а если вот так, я уж нормально? Угу. Оксана, де ви здобували вищу освіту? Я навчалася у Хмельницькому технологічному технікумі, закінчила його минулим літом. Ну, і зараз я, як багато інших, напевно, громадян, відношусь до лави безробітних. Лілія, ви закінчували наш педагогічний університет. Так. Ви зараз працюєте? Так. Чи довго ви шукали роботу? Ні, не довго. Мене запросили, скажімо так, на стажировку, ще коли я навчалася в університеті. І в серпні місяці я вже влаштувалася на роботу. Це що? Це щасливий випадок чи це закономірність для молодого спеціаліста знайти відразу роботу? Оскільки я людина віруюча, це Божа воля для мене. Ви думаєте, такий щасливий випадок? Ні, таки Божа воля. Божа воля. Оксана, ви зараз без роботи, наскільки я знаю. Ви шукаєте вже свою роботу скільки місяців? Ну, якщо рахувати це... закінчення університету? Від закінчення інституту, університету. Це вже получив... Сім місяців, здається. Десь більше півроку, так? Так, більше півроку. Ви десь намагалися влаштуватися, вам, можливо, щось пропонували? Пропонували мені роботу, яка дуже віддалено пов'язана з моєю спеціальністю, скажімо, прямо вона зовсім не пов'язана. І, ну, але, не маючи нічого іншого, я працювала деякий час. Ну, але зараз я зрозуміла, що все-таки я повинна працювати за своєю спеціальністю. І я все-таки продовжую шукати роботу, яка була б пов'язана. Ну, ви намагалися влаштуватися саме по своїй спеціальності? Хоча б намагалися? Ну, так, я намагалася, але намаганнями це все і закінчилося. Таке ще дуже питання мене цікавить. Взагалі, щоб влаштуватися на роботу молодому спеціалісту, чи потрібно дати хабаря? Ну, дати гроші начальнику. Давай, Оксана, спочатку до вас таке питання. Ну, мені недвозначно так натякали, що... При деяких пом'якшуючих обставинах моє просування відбудеться значно швидше. Ви так зрозуміли, що це гроші? Да, так. А якась сума натякалася на її розмір? Ну, це не обговорювалося. Це не обговорювалося. І, в принципі, все, що заважало влаштуватись на роботу? Ну, скажімо так, да. Лілія, а ви давали хабаря? Ні, абсолютно безкоштовно влаштувалися і... Не знаю, оскільки я знаю, деякі з моїх друзів ще навчаються, але вже працюють в школі, і, наскільки я знаю, вони ніякого хабаря не давали. Але також я знаю деякі випадки, де гроші були не останніми. Ви знаєте розмір цього хабаря? Ні, на жаль, ні. Мені просто цікаво, як це зараз рахується, в валюті чи у гривнях наших? Не знаю. От ви навчалися в вищих учбових закладах, обидві маєте непогані дипломи, скажімо так. Які перспективи малювалися перед вами у самому вузі, перед вами та іншими студентами? Значить, коли ми вступали до вузу, нам обіцяли, що ми влаштуємось на роботу, тому що спеціалісти нашого фаху були потрібні у Дніпропетровську, найбільше в Дніпропетровську, в Одесі, але тим часом, як ми закінчили інститут, у нас трішки ситуація змінилася і наше працевлаштування залишалося на нас самих. Тобто, наскільки ти зможеш знайти собі роботу, зможеш себе десь влаштувати, оце... Держава кинула нас дозволяючи, можливо, студентам, випускникам? Ну, практично так. Так, хоча наш інститут, він доволі повів таку цікаву політику, диплом нам вручали за умови, що, значить, буде справка про наше працевлаштування. Хоча наші викладачі чудово знали, що ця справка, вона варта ломаного п'ятака, вони прекрасно це розуміли, але, тим не менше, така справка була необхідна. Я не розумію, для чого це було необхідно. Можливо, їм для
звіту, можливо, для того, щоб виправдати, що спеціалісти, яких випускає цей вуз, вони потрібні. Так, документ ми знайшли, але роботи він не гарантував і не гарантує. Ось ви не влаштувалися на роботу. Це якось позначається на вашому психологічному стані. От ви розумна молода людина, з золотими руками, тому що такий вуз. Як це буде безробітним молодому спеціалісту? Ну, взагалі-то тут два таких моменти. По-перше, така спеціальність, з якою практично ну, важко залишатись без роботи, тому що все ж таки пошив одягу – це така сфера, де якщо не сидіти склавши руки, якщо не бути ледером, то все-таки можна якось себе прогодувати. Працюючи вдома? Так, так, безумовно. Але з іншого боку, нас же не навчали не на швей вдома. Ми мали бути технологами або інженерами, або дещо вищого рівня спеціалістами. Ну, але не маючи нічого іншого, ми вимушені таким чином заробляти свій існування. Ну, а сам психологічний стан мене цікавить, як це? Ну, психологічний стан, заціпавши зуби, ми робимо те, що робимо, і іншого виходу немає. Ну, важко, звичайно, важко, але приходиться миритися якось цим. Лілія, з вашої групи залишилися ваші одногрупники без роботи? Є такі випадки? Так, а як же? Є такі випадки і... Не знаю, може навіть половина, може менше, але дуже багато з моїх одногрупників влаштувалися не за фахом. Не за фахом – це які професії? Тобто в мене професія вчитель російської мови, роботу зовсім не знайдеш, і спеціальність в мене подвійна, тобто я вчитель російської мови і літератури та англійської мови. Вчителем англійської мови можливо влаштуватися, але нелегко, скажімо так. І багато з моїх одногрупників працюють в редакціях газет, редактують текст, вичитують, шукають помилки там, де ще, секретарями. Дуже багато. От так а така, можливо, нереалізація з власної професії. Якось ну, видно на їхньому психологічному стані, що вони не реалізовані чи не реалізовані. Звичайно, видно. Одна з моїх одногрупниць не має роботи, не могла вона знайти. І дуже важкий психологічний стан, тому що, знаєте, сидіти на шиї у батьків – це не так вже й легко. І вона знає, що вона могла б працювати, і вона любить дітей, вона бажала б працювати в школі, але так склалося, що вона не змогла знайти роботу. Можливо, погано шукала, а можливо… Оксана, де працюють ваші одногрупники? Ну, у нас так трапилось, що більш-менш тим, кому вдалося влаштуватися, вони працюють більш-менш по спеціальності своїй. Тобто це контролери ОТК, відділу технічного контролю на швейних фабриках, або ж просто швея робоча в такому плані. Тобто це більш-менш пов'язано з нашою спеціальністю. Хоча, якщо людина закінчила вищу освіту, то я уявляю собі, наскільки це важко сидіти за машинкою і провчившись 4 роки на спеціаліста з вищою освітою, сидіти за машинкою – це доволі складно, це дуже непросто. Ну, це, можливо, тимчасовий фактор. Спочатку за машинку, а потім вище. Чи треба мати, можливо, якихось знайомих там, що влаштували на серйозну? Я думаю, що не маючи якоїсь протекторату, якоїсь підтримки, дуже важко просунутися вище від робочої до хоча б контролера така. Дівчата, хто винен у такій ситуації, що молоді спеціалісти випускаються і не знаходять собі належної роботи? Хто? На вашу думку? Лілія, до вас таке питання. Обставини. Як то кажуть, держава або правительство, але є такий вислів, що кожен народ заслуговує на свого правителя. То де треба шукати оцю першу причину? У нас самих. Можливо, в чому? В чому? Не треба бути ледачими. Треба працювати
якщо не можеш знайти працю за фахом? Яку знайшов, там і треба працювати, не перебирати. А можливо, ви знаєте, це залежить і від психологічного складу людини, і те, що вона вірить, на що вона покладає свою надію. Якщо ми віримо в гроші, їх не буде. От. І якщо ми вибираємо нашого правителя, покладаючись тільки на гроші, і не знаю, про що думаючи, не думаючи про своїх дітей, ми будемо мати те, що ми оберемо. Оксана, а як ви думаєте, хто винен у такому стані, що молоді спеціалісти без роботи? Ну, я дечому згідна з Лілією, але проблема безробіття, вона існує у всіх країнах, навіть у тій же самій і Германії, і Америці, які досить мають стабільну економіку і налагоджене своє господарство. Деяка частина населення все одно у них тимчасово чи постійно не працює. Але у нас ця проблема, вона дещо поглибшена і економічною кризою нашої країни, і тим, що підприємства, зокрема швейна промисловість, вона там підприємства виживають тільки завдяки зв'язкам якимось там своїх керівників. Тобто там багато чому залежить від керівника. Незалежно від того, держава пустила все на самоплив. А не працюють підприємства, нема куди влаштувати спеціалістам молодим на роботу, зокрема. Хоча, якщо згадати на такі вже віддалені часи, у нас існувало положення про молодого спеціаліста, яке зобов'язувало керівників, обов'язково спеціалісти повинні були 3 роки відпрацювати, а керівники зобов'язувалися їм надати житло і обов'язково працю за фахом. Ви вважаєте, буде добре повернутися до цієї постанови? Я думаю, що це не повернеться ніколи, тому що той соціалізм, який ми будували, він вже не повернеться. Ми зараз маємо капіталізм із звірячим обличчям. А дійсно, треба не складати рук, треба не сидіти і покладатись тільки на себе. Тому що держава за нас не думає, то за нас ми повинні думати ми самі, і тільки ми самі. Для чого вам потрібна робота? Робота, вона... Це, по-перше, засіб реалізувати себе, реалізувати якісь свій потенціал, свої якісь творчі здібності. Ну і, звичайно, не в останню чергу хотілося б, щоб це було матеріально належним чином оплачене. Тобто тут 2 такі моменти є, і думаю, вони обидва дуже важливі. Лілі, яка у вас зарплата, якщо не секрет? Така сама, як і в звичайній школі. Вона задовольняє вас? Звичайно, ні. Ну, вона чимось відрізняється. Ось ви молоді спеціалісти, які влаштувалися на роботу, ви отримуєте таку суму. Люди, які пропрацювали на тій самій школі, де ви працюєте, там 5 років, можливо, вони є якась різниця між тим сумою? Ні, вони отримують майже таку саму зарплатню. Справа в тому, що я не на ставці, а почасовик, тобто мені оплачується кожна година, яку я працюю. І в мене зараз велика нагрузка. Це важко дуже, звичайно, 24 години це важко, але я дуже люблю свою роботу і просто навіть якщо я, можливо, не дуже задоволена зарплатнею, я дуже задоволена своєю роботою. Я дуже люблю дітей і кожен день це дуже велика моральна насолода. Просто спілкуватися з ними і викладати їм мову. Ось ви зараз дивитесь на студентів, ті, які ще навчаються у вищих учбових закладах, що би ви їм хотіли би побажати, можливо? Не втрачати надії. На роботу, навіть те, щоб знайти її, так? Так. І починати шукати уже зараз, уже не чекаючи, поки їм вручать в урочистій обстановці диплом. А коли треба починати шукати? Мабуть, що навіть зі вступу до вищих учбових закладів. Непогано, щоб вже були якісь намітки. Дякую за бесіду. Дякуємо вам. Ну що? Що? Night.
пригадайте з нами останні канікули. Космическая. Поэтому мы решили, просто мы набрались наглости, набрались, в общем-то. Во сне ходишь, ты далеко в пусте. Thank you.
Добрий ранок, дівчата. Добрий ранок. Ціни у вас ті, які були традиційно, чи трошечки дешевше? За скільки? Там на тут. Фотографіє. Кореспондент. Завтра буде вже. Микола, ще бідніше ярмарок в цьому році від торішнього? Я б не сказав би. Я думаю, що нормальний ярмарок, вивезена продукція. Просто в цьому році я бачу більший попит на продукцію овочеву. Капуста, морква, бурячки, а цієї продукції трошечки менше. Є попит на яблука, а ось крупи, інша продукція сільськогосподарська, вона в цьому році вже настільки дешева, що люди просто її мають. І купляють. Купили раніше, мабуть. А бідро потарене, так? Бабуль, я все вам... Тебе нос. А я ж взяла. Так, а кульочка у вас нема, да? Ой. Воно було за... Не говоріть, бо я не хочу говорити, бо я скажу вам нехорошо. Не хочу, не хочу, ні. Ну прямо вже такий вопрос. Дорого. Хуже, ніж на базарі там. А ярмарки дорогий. Пшениця 20 копійок, а на базарі можна 18-17 платити. Ну і так і все. Більше нічого. Окей. Чим тепер?
Ну, все равно можно купить. Все. Спасибо и за это. У вас, наверное, хорошо идут дела. Я ще нічого не продала. Тільки підходять, дивляться просто і все, і ніхто нічого не купує. А вообще, от как у Бершицькому районі у вас? У нас в Бершицькому районі так потрохи купують. Ми, звісно, потрошки робимо сюди, так як на вивозку ми вже на Красний базар це зробили трохи більше всього. Ну, я стараюся і думаю, що ми можемо продамо. Поки люди ще поки ходять, дивляться, роздивляються, може підійдуть до нас, будуть щось брати. Не може бути, нас все время беруть. Просто самі вже дивимося, що не так. Як достатньо того керівництво вирішило, що якщо не продасть товар, то він залишиться в Вінниці і потім його відвезуть до Закарпаття на допомогу потерпілим від повені. Це я не знаю, це треба у нас питатися всіх начальства нашого. Перше. Прошло. Нашли 400 грамів ртуті. Чудовий край, мені подобається. У всякому разі, сьогодні погода краще, ніж у Києві. З вами там такий шлейф в таких пакунках. Що це? Ну, на сьогоднішній день, проводячи відзначення кращих працівників, скажімо так, сільського господарства і взагалі тих людей, які працюють на людину, це мається на увазі і соціальна сфера, і медики, ми на сьогоднішній день в рамках цього заходу будемо проводити акцію по врученню медикаментів медичним закладам області. В тому числі вже на сьогоднішній день на протязі минулого місяця більше ніж на 50 тисяч гривень вручені ліки різним лікарням різних районів. І сьогодні під час проведення конкурсу обласним лікарням буде вручено ще ліків майже на 20 тисяч гривень. Тобто ми на сьогоднішній день розуміємо, що держава не завжди має можливість виділяти кошти на підтримку соціальної сфери і сфери обслуговування медичних людей. І мені здається, що ті люди, які можуть зробити якусь допомогу, тобто саме те необхідне, від чого страждають люди, і саме ті ліки, які конче необхідні для того, щоб врятувати життя людини, то ми повинні на це йти. Це на рівні України чи лише на рівні Вінниччини? Ну, насправді ми цей захід проводимо у всій Україні, і, звичайно, наша мета хоча б у кожному з 500 районів одній лікарні зробити вручення ліків, і на сьогоднішній день вже більш ніж в 70 районах ми це провели. Але ми думаємо, що наша мета забезпечення всіх районів, звичайно ж, це теоретично тільки можливо. І те, що ми даємо, це, я думаю, крапля в морі, але цим заходом ми хочемо привернути увагу громадськості до цієї важкої ситуації, яка склалася в обслуговуванні, скажімо так, категорії населення, які просто не можуть собі заробляти гроші. Але крім того, зробимо ту конкретну допомогу, яку можемо. Назад теж літаком? Ну, спробуємо. З першого разу злетіти. Ми обожаємо всі журналістські братії гарної посадки з першого разу вже в Києві. Дякую, дякую. Спасибі. Ще буде в нас прес-конференція, так що ми ще зустрінемося. Я ще все спросила, Лілі. Я всі знаю, боже, у мені руки так замерзли. А ви це платите?
Зміни у вас? Працюємо в 3 зміни. Отже, більше року. Працює. І моя думка така, що якби всі підприємці якраз ставили своєю за метою не чисто, як кажуть, купівлю-продаж, а саме інвестиції виробництва, тоді в нас і не було питання, як кажуть, звідки зарплати пенсії. Виробництво працює, люди мають заробітну плату, платять податки. Як ми сьогодні знали, підприємство – це найбільше платить податків в місті Вінниця. І всі задоволені. Тобто це є приклад нормальних інвестицій, інвестицій саме в економіку України, в економіку людей. Так що і депутатам сьогодні, я думаю, обрали люди тому, що він, як кажуть, за людей і думає. Так не треба і за кордоном шукати ці інвестиції. Так для чого? От є сьогодні люди, які, будь ласка, на своєму прикладі показують, як це робити. Спасибі, Богдане, але дійсно, фактично сьогодні український промисловий інвестиційний концерн є виключенням, тому що в кондитерську промисловість, як правило, інвестують виключно закордонні компанії і концерн є єдиною. Да, до речі, це єдиний приклад саме українського інвестора в кондитерську практично промисловість, тому що ви знаєте, що сьогодні кондитерську фабрику у Львові викупає на. Робити новини – це як спосіб життя. Ми відчуваємо свого глядача, його інформаційний голод. Що-то мені не подобається, Сашка. Робити новини – це як спосіб життя. Ми відчуваємо свого глядача, його інформаційний голод. Якщо ти хоча б раз зіткнувся світом телебачення, то назавжди стаєш невід'ємною часткою інформаційного простору.
Тільки за показником виробництва зерна в 98-му році не досягаємо рівня минулого року по ряду позицій. Україна все-таки потихесеньку набирає темп. У нас склалися певні позитивні зрушення, складаються перші є, так би мовити, кроки вперед у виробництві тваринницької продукції. Ми практично по всіх показниках тваринницької продукції маємо потенційну базу приросту. Збільшилося у нас і поголів'я свиней, збільшилось поголів'я птиці. Ми би дуже хотіли, щоб нарешті зупинилося скорочення поголів'я великої рогатої худоби, яке дає нам достатньо потрібну продукцію. Дуже тяжко ми працювали з вами в сфері економіки. Фінанси негаразди і на світовому ринку, і відсутність чіткого державного регулювання у фінансах, відсутність контролю за фінансовими потоками в народному господарстві, відсутність кредитування створила нам дуже тяжкі умови тоді, коли практично кожне господарство, кожен той, хто працює на землі, не має сьогодні оборотних коштів і не може створити відповідну матеріальну базу. Але я б не хотів би драматизувати ситуацію і скажу вам, що в міністерстві все це розуміють. І ми сьогодні не говоримо про погане. Ми налаштовуємо тих, хто працює сьогодні в сільському господарстві, в агропромисловому комплексі, на те, що ми з вами розуміємо ці проблеми і ми знаємо, власне, як з них виходити. Днями відбудеться засідання уряду, яке спеціально розгляне проблеми існування і функціонування агропромислового комплексу в наступному році. Ми хочемо змінити акценти, ми хочемо закласти базу з боку держави для того, щоб ми могли з вами в темпі розпочати весняно-польові роботи і закінчити теж їх нормально. В сфері фінансів пропонується створити спеціальні фонди. Запропоновано уряду виділити, скажімо, 2 мільйони тонн власної вплинути на ціну, яка кон'юнктурно складається на цьому ринку, коли ми починаємо роботи, і серйозно знизити ціну. Бюджет заборгував громадянам. Якщо проблему боргів не вирішити, скажімо так, на урядовому і державному рівні, то складеться така ситуація в наступному році, що селянам буде невигідно працювати, тому що все за борги заберуть, а підприємствам буде невигідно постачати, в тому числі, матеріально-технічні ресурси на село, тому що вони будуть розуміти, що їм село не поверне, тому що потрібно розрахуватись за старі борги. І тут, мені здається, основною ідеологією повинна бути реструктуризація боргів, як це діється у всьому цивілізованому світі. Тобто не те, щоб його, як кажуть, простити, а реструктуризувати. Але на правовій основі, тобто реструктуризувати під заставу землі борг, під заставу майбутнього врожаю, під право управління майном КСП. Це нормально. Це перше. По-друге, питання, якщо казати, які є стимули для підприємств йти в село, то, як вже сьогодні казалося, це закон про оренду землі і указ президента про єдиний сільськогосподарський податок. Тобто це створює можливість для того, щоб інвестори і переробні підприємства брали землю в оренду, тобто ту землю, яка ефективно не завжди використовується в технологічному циклі КСП, і які КСП не дуже вигідно собі тримати, щоб платити лишній податок. Тобто це буде тим стимулом, який буде залучати, скажімо так, реально. Ви на Вінниччині вже вдруге. Як вас тут сприймають? Чи нема конфронтації, скажімо, такої, як з полтавчанами? От, зокрема, державна адміністрація Миколи Федоровича Чумаку, який, я думаю, робить все можливе,
цього. І можна казати, що поганий уряд, президент, Верховна Рада, погані депутати. Але давайте хтось з нас щось запропонує. Щось маленьке зробив, весь область робить, це ж можливо. І нарощує обсяги, а збитки збільшують. Тобто це ж... Цю працю оцінює тільки позитивно. Я в доповнення до того, що сказав Богдан. І головне, що ми повинні дати їм зрозуміти, що дійсно все, що залежить від регіону, від керівництва регіону, ми робимо. Повірте, що це так. Для того, щоб отримати і мати ті наслідки, які має область в цьому році, в плані адміністративного регулювання, ми дійсно зробили багато. Але якщо не буде відповідного законодавчого поля, якщо в цьому питанні ми не будемо бачити розуміння з боку, перш за все, комітету агропромислового комплексу нашої Верховної Ради, депутатського лобі, повірте, ми не в змозі вирішити тих проблем, які стоять перед регіонами. І ми про це в спілкуванні з Петром Олексійовичем досить часто, ми постійно спілкуємося з Богданом Володимировичем. Тут у нас в регіоні, в стінах, в цьому році будемо мати виробництво цукру майже на 50 тисяч більше, ніж в минулому році. Ми в цьому році очікуємо збитку від цукрового виробництва тільки по регіону Вінниці в межах 35 мільйонів доларів. Скажіть, де і в якій країні може бути таке? Звичайно, тут є питання стосовно нашої політики, те, що і ми націлювали керівників багатьох заводів, не потрібно пропускати було все виробництво, але потрібно, щоб працювало законодавче поле, щоб працювали економічні впливи сьогодні, які б регулювали відносини стосовно проблем цукрового виробництва. Ми на сьогоднішній неділі ініціюємо зустріч у голови Верховної. Якщо сьогодні ми не працюємо, прийнята відповідний... Наш ініціатор – це єдине поки що в нашому регіоні колективне підприємство. Економічне відродження України. От у мене запитання до пана Губського і до вас. Як ви оцінюєте на цьому? Будь ласка. База. Тому що та податкова база, яка на сьогоднішній день існує, вона не стимулює виробництво, а навпаки заганяє його у збитки. І виходить так, що чим більше ти працюєш, тим більше ти маєш збитків. Це ненормальна ситуація. І ми маємо, от, наприклад, скажімо, на прикладі тієї ж Франції, декілька днів тому, в них було перевиробництво свинини, фермери почали бастувати, закладати камінням, скажімо так, бити шибки в податкових інспекціях, і держава пішла на те, що за фіксованими цінами викупала на сотні мільйонів доларів свинини. Тобто потрібно розробляти реальні механізми, які є випробувані світовою практикою для підтримки вітчизняного товаровиробника. На сьогоднішній день, я прошу пробачення, дам відповідь. На сьогоднішній день на підтримку слава Богу Володимировичу Миколи Федоровичу, я хочу сказати, що за даними Державної податкової адміністрації, більше як на 80% перевірених підприємств сьогодні знайдено суттєве порушення податкового законодавства. Саме цей факт свідчить про це, що законодавство абсолютно не вдосконале. На сьогоднішній день я і Богдан Володимирович беруть активну участь в розробці нової концепції податкового кодексу, який буде дійсно зменшити кількість цих податків і має за мету зменшення податкового тиску саме на виробника. Ми сподіваємося, що вже до 2000 року, до урожаю 2000 року нам вдасться досягнути певних результатів з цього приводу. А що стосується інвестування, в обласні переробні підприємства, я хочу сказати, що абсолютно необхідно за технологією мають працювати тільки високоефективні підприємства. В Вінницькій області, я думаю, Микола Федорович мене підтримає, сьогодні надзвичайна кількість цукрових заводів. Їх кількість має скорочуватись, тому що не потрібна така велика кількість цукрових заводів виробництва. Мають залишитися тільки ті, що працюють ефективно. Саме така ситуація з кондитерською промисловістю. Нам не потрібна така кількість кондитерських фабрик і заводу продтоварів. Мають бути високотехнологічні, ефективно працюючі, з низькою собівартістю підприємства, які будуть конкурентоспроможними з західними нашими конкурентами. І я вважаю, що ми вже маємо певні результати цього. Прошу. Тому що який сенс платити 3% кажуть нового податку? Інша справа на біржа, українська аграрна біржа співпрацює з цими біржами і реалізація продукції. Спасибі вам велике на запитання. До речі, мені цікаво, де ви побачили кнута. Щодо пряника, то там збільшили вітчизняним інвесторам стабільність національної валюти. Доказали би стабільність і надійно вигідні і надзвичайно прибуткові. Є для цього певні умови, над якими його підприємство банкрутувало, змінювало власника і щоб врешті-решт. Ми ж об'єднані СВ, програма «Наша земля»
мене до вас питання, Петро Олексійович. І на сьогоднішній день існують різні думки щодо закупівлі. Що я сьогодні народний депутат. І сидіти... Київський їдуть з нами. Машини будуть подані. Колеги, можете поспілкуватися ще до цього депутата? Ігор Вікторович, голова районної ради народних депутатів Кравченко Олександр Федорович. Добро діє. І подякувати вам за вашу працю. Телевізори всі за мною. Керівникам цих трьох районів про захищення всіх присутніх на селібації присвячується українська народна пісня в обробці Віктора Волкова. Ой, вербо, вербо, в частності говорилося, що за 7 днів, яка почалася криза в Росії, девальвація рубля склала 11%, а девальвація гривні 3,8%. Наголосив в своїй доповіді на те, що уряд і Національний банк розробив заходи по зміцненню факторів, які дають можливість не впасти гривні до тих параметрів, до безцінь, як рубль. В частності, ви чули, може, бачили по телебаченню вчора, було заявлено, що в Росії відбулося обезцінення, причиною явилось те, що не можна, уряд і Центральний банк Росії не міг обслуговувати запозичення зовнішні і внутрішні. В даній ситуації Віктор Андрійович чітко і ясно розказав, яка ситуація у нас в Україні. У нас внутрішні запозичення складають 3,7 мільярда доларів, із них 2,7 мільярда доларів проведена конверсія, відстрочка, 1 мільярд доларів внутрішніх – це ті сума, яка попадає на 4 місяці, і достатньо буде можливості уряду і банка, щоб погасити цю суму заборгованості. А по зовнішнім боргам 600 мільйонів доларів, тоді як резерви Національного банку складають 900 мільйонів доларів. Є можливість погасити. Ну, в частності, він заявив і про те, що є домовленість із нерезидентами України, про те, що буде конверсія заборгованості. Тобто, у нас, і він ще сказав про те, що в своєму доповіді на Верховній Раді, про те, яка питома вага заборгованості в Україні складає до внутрішнього валового продукту. У нас вона складає 30%. 30% – це дето три рази менше, ніж у Польщі, ніж в Угорщині.
Це говорить про те, що у нас та заборгованість, яка є в країні, вона не буде давити прямо і робити тиск на гривню. Я таки хочу сказати те, що Віктор Андрійович і в своєму виступі, і на Верховній Раді, і коли були в Національному банку, звернув увагу на психологічний фактор. Тобто нас він охарактеризував, що прямого впливу, що як нас сьогодні говорять про те, що в Москві 20 градусів морозу, то сьогодні він в Вінниці повинен, точніше через 2 дні повинен 20 градусів морозу бути на Вінниччині і в частності в Києві. Там. Ми сьогодні, навіть сьогодні, аналізуючи глибоко, то ми бачимо, що девальвація відбулася в Росії. От такі відсотки, якщо ви чули вчора по телебаченню, який курс рубля до долара, 12 рублів і там 80 копійок за долар, то в нас витримується коридор 2,25. Ну, Віктор Андрійович заявив про те, що коридор буде розширюватися. І це нормальне явище, тому що йде світова криза і в частності і в Росії. Воно впливає на те, що буде розширюватися коридор. Но він буде розширюватися тоді, коли буде вирішено питання, а воно вже завтра є підстави, що буде вирішено, коли надасться кредит Міжнародним валютним фондом для нашої України. У нас ситуація, звичайно, тут і на ринку, тут відносно валюти долара і дойчмарк, і все. У нас тільки чують якісь невеличкі заворушення цьому, і дійсно люди починають робити ажіотаж з цієї ситуації, і кожен біжить, думає, що завтра знов обесціниться гривня, і думає перевести в долар чи в дойчмарку. У нас в області працює 63 обмінних пункти, і по перевіркам у нас нормально працювали обмінні пункти по обміну валюти. Звичайно, в окремих обмінних пунктах в зв'язку з цим ажіотажем не було достатньої кількості доларів, працювали до обіду, після обіду, але не закривалися. А сума оця, що ви кажете, 2,50 і 2,40, це визвано цим ажіотажем, що йде криза в Росії, і думаю, що сьогодні треба взяти нас долар. Да, психологічний фактор дуже важливий, і тут треба сказати, що якщо слово банкіра, він скаже думку, що сьогодні проаналізувати і не буде девальвації так гривні, як всі вважають. Тут і політичні питання, тут дехто вважає, що сьогодні і може радується тим, що от ситуація кризи в Росії, і от щоб гривня впала так, що не було національної валюти. Гривня впала.
протримається. Я сказав, що коли буде розширюватися, девальвація гривні буде. Бачите, вже 3,8 була. Тому що у нас сьогодні стосунки з Росією на експорт, на імпорт – це великий партнер. От, і тому це сказується, війде відлуння з Росії, і це нормальне явище. Якщо говорити сьогодні про девальвацію гривні, то давайте подивимося, в Польщі злоті теж девальвація пройшла. Тільки не 3,8, а 1,8% пройшла девальвація і в якій-то мірі і в Казахстані, і в інших країнах СНД. Відносно питання їхньої валюти. Я хотів би сказати ще одне, що у нас філії працюють комерційних банків, обмінні пункти їхні, і в якійсь мірі не забезпечують валютою, доларами і марками. Но ми були на нараді в Національному банку і там поставили питання, і будуть проведені додаткові торги. І буде завезено в філії комерційних банків долари, дойчмарки для того, щоб зняти трохи ажіотаж в покупки іноземної валюти. Я хотів би ще звернути увагу на те, що в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася тут з кризою в Росії, відповідно, Національним банком і урядом прийнята постанова про регулювання грошово-кредитного ринку від 18 серпня 98 року. В цій постанові чітко записано, що надання комерційними банками кредитів на проведення валютних операцій є тільки на ті товари, які мають критичний імпорт, які ввійшли до переліку, затверджено постановою Кабінету міністрів від України від 27 липня 98 року, постанова номер 1145. Забороняється видача кредитів також в гривні за рахунок. Ні, це треба буде виключити ці. Да-да. Значить, не допускається тимчасово з 22 серпня 98 року використанням резидентами попередньої оплати. То на це звертав увагу і Віктор Андрійович в доповіді Верховної Ради попередня оплата. Сьогодні вирішення купляти той чи інший, ту чи іншу продукцію, треба вирішувати питання акредитивної форми розрахунків чи інкасова форма розрахунків. Сума одноразових видач іноземної валюти в готівці вказана на одного чоловіка $1000. Тобто, приходив в обмінний пункт, то дозволяється обмінному пункту виплатити одному людині $1000. Він може підходити другий, третій раз і брати на установлені такі норми видачі готівки. Це визвано тим, що ситуація показала, що цей ажіотаж і криза в Росії на біржі
почали представляти контракти, які про них не знали і не бачили довгі місяці. Стало питання, щоб забрати кошти і в валюті їх перерахувати ту чи іншу країну. Тому сьогодні такі жорсткі вимоги відносно перерахування коштів на ту чи іншу Україну в іноземній валюті. Повинен звернути увагу керівників підприємств на те, що сьогодні з Росією у нас велика потома по експорту і по імпорту продукції, не втратити позицію по експорту, тому що ми повинні навіть в якійсь мірі і погодитися на те, щоб в якійсь ціні і піти на меншу ціну для того, щоб реалізовувати на ринку Росії товари. Тому що ми, може, сьогодні ми скажемо, що нам це буде дорого, але завтра ми можемо втратити ринок і втратимо в два рази більше або три рази більше ціну. Це ми впевнилися вже в цих прикладах. Ринок, за нього треба стояти. За нього йшли війни за ринок. І тут дуже треба підійти скрупульозно, щоб продукція, той ринок, де ми мали збут на Росії, щоб його не втратити. Ну і, звичайно, в нас не допустити імпорту продукції з Росії, тому що це зразу скочить на ціни в нас, тому що зразу це почнеться курсовий параметр, і якщо у нас виробляється продукція нашого виробництва і вона реалізується на нашому внутрішньому ринку, то вона не вплине на ціну. Тому що вона вироблена в нас тут на Україні і відповідно реалізована. А якщо наш піде імпорт з Росії в великому об'ємі, то він вплине зразу вже на ціну. Так як і на ринку, коли продається, от приходимо, сьогодні ціна на ринку вже піднялася в зв'язку з тим, що ажіотаж за доларом і девальвація в якійсь мірі, і ринок зразу відреагував і підняв ціни на продукцію, як говоримо, на базарі. От, якщо проаналізувати нашу область відносно валютних операцій обмінними пунктами, то треба сказати, що за цей період серпневий, коли почалася криза в Росії і стали питання девальвації гривні, питання, то в нашій області обмінні пункти по валюті, по доларам і дойчмаркам характеризуються по доларам. Зросли, купівля зросла тільки на 0,8% або на 47,6 тисяч доларів, тоді як продаж зріс на 9,2% або на 436 тисяч доларів. От в результаті, бачите, як має, який має вплив психологічний фактор на те, відповідно, всі кинулися купляти долари і в обмінних пунктах в якійсь мірі і не хватило валюти для того, щоб купити це. Тому я хотів би, щоб і засоби масової інформації, і преса, і телебачення, і радіо інформували і давали чітку інформацію відносно девальвації гривні і не говорили, що в нас вже девальвація і обвал гривні. От, тому що це дуже важливий психологічний фактор для населення. Ми ж сьогодні, якщо аналізувати, то в нас і повірили в гривню і в
оклади по населенню зросли по області, якщо взяти в нас, то вони складали 10%. Тенденція до росту вкладів в нас по населенню було 40 на 1 січня 98 року було 26 мільйонів, а зараз складають 48 мільйонів. Люди повірили в гривню, і тут не треба робити ажіотажу. І я повинен сказати, вирішення питання сьогодні з Міжнародним валютним фондом і дасться кредит, то сьогодні Україна знаходиться навіть в лучшій, буде знаходитися в лучшій ситуації, ніж інші країни в цьому напрямку. І я хотів би сказати відносно Міжнародного валютного фонду, всіх складається враження, да, Міжнародний валютний фонд надає кредити на 10 років з там відповідними процентними ставками пільговими. І в нас виникає така психологічний такий фактор, а хто буде погашати, і великі суми будуть надавати, то хто їх погасить. Ми сьогодні повинні зрозуміти одне, Міжнародний валютний фонд не ходить і не говорить, нате, ось візьміть кредити. Ні, там треба виконати всі ті умови, які він пропонує, Міжнародний валютний фонд. І він всім тим, хто зустрівся з ним, нате кредити, не так просто взяти Міжнародного валютного фонду кредит. Тому і це нормальне явище. Весь світ працює і отримує кредити. І не треба психологічний фактор і політичний створювати, що ми отримаємо Міжнародного валютного фонду кредитів і тоді вже не знаємо, що будемо робити. Ні. Тут в нормальних, розумних рамках, якщо ми будемо отримувати кредит, а для того, щоб отримати, то ви бачите, скільки багато Україні сьогодні не дав Міжнародний валютний фонд. Треба дуже багато дотриматись тих параметрів, які він диктує, Міжнародний валютний фонд. Це не то, що в нас сьогодні прийшли в комерційний банк і говорять, через годину давайте кредит. Ні. В даній ситуації Міжнародний валютний фонд – це нормальне явище отримання кредитів. Вся світова практика, всі країни отримують кредити. Для прикладу, можу навіть сказати, і у нас політичні, вчора на Верховній Раді політичні амбіції, і всі питання, я повинен сказати і про Китай. Давайте подивимось на Китай. Китай сьогодні теж співпрацює з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком. І ми бачимо, де сьогодні Китай. Він отримує кредити і бачите, він вже завозить продукцію і в наші країни, і в Україну, і в інші країни. А були часи, коли ми казали Китай, що не можемо прокормити. Сьогодні він вже прокормив мільярдне населення своє і виробляє продукцію, яка конкурує з іншими країнами. От. Хоча політична ситуація там не помінялася. Не... Останні дані по... Навчора. І... Ну, питання, яке ви задали, воно для нашої області дуже складне, навіть і на сьогодні. Тому що станом на 1 вересня Пенсійний фонд області заборгував перед пенсіонерами на суму 121 мільйон гривень. Якщо врахувати, що нам на місяць по області в цілому потрібно десь 31,5 мільйон, то навіть в сумарному виразі це 4 місяці. Якщо врахувати, що в містах пенсія сплачується
майже місяць-місяць, то в деяких наших районах, в більшості сільських районах, ми зараз закінчимо сплачувати березень місяць. Звичайно, з боку облдержадміністрації, райдержадміністрації, разом з облуправленням пенсійного фонду, райвідділом пенсійного фонду, зараз дуже багато уваги приділяють для того, щоб оцей удар, чи як все, це негаразди, які зараз існують дійсно, і це реальність, якось зменшити. Відомо, мабуть, ви знаєте про постанову Кабінету міністрів від 11 серпня, номер 1251, ось ця постанова, яка дуже жорсткі вимоги поставила і до владних структур, до працівників пенсійного фонду, особливо до керівників-боржників усіх форм власності. Негайно розрахуватись з пенсіонерами, тобто з пенсійним фондом. Мова йде не взагалі про борги, а мова йде про недоїмку. Тобто, я вже колись вам пояснював, це ті гроші, за рахунок яких деякі господарі, керівники, вирішували свої питання практично за рахунок пенсіонерів. Тобто сплачують тим чи іншим шляхом заробітну плату, не розраховуючись з пенсійним фондом. Я повинен сказати, що на протязі серпня у нас проведена дуже велика робота, особливо з боку облдержадміністрації, на рівні глави адміністрації, заступника, першого заступника. Спільно ми це проводили. І нам вдалося у середньому місці, наприклад, зібрати страхових внесків майже на 5 мільйонів більше, ніж ми це збирали, наприклад, в липні. А от потужної роботи, це згідно Кабінету міністрів, згідно цієї постанови, і штрафних санкцій більше приділяли, почали описувати податківці службові автомобілі, почали заводити кримінальні справи. Чому така жорстокість? Я повністю погоджуюсь з позиціями Кабінету міністрів. Тому що це не його ж добровільна справа. Це він просто порушує, вибачте це слово, наглим образом закон. Він не має права видавати заробітну плату, не розраховуватися одночасно з пенсійним фондом. На кому виграють? З кого гроші шукають? З батька, діда? Вирішуючи якісь потрібні, звичайно, свої господарські питання, але де мораль, де його службовий обов'язок, як державного службового чи не державного службового, як керівника, він обов'язково повинен розраховуватися. Так от ці всі комплекси організаційних, там, технічних, інших заходів, спільної роботи надало нам можливість дещо покращити надходження у серпні місяці. Я сказав, що ми їх майже на 5 мільйонів більше зібрали, це десь у нас 21 мільйон. На жаль, зараз, от у вересні місяці, ця робота трішечки спала якось, напруга якось спала. Мені здається, що деякі керівники так вирішили. Серпень прогудів, Кабмін пошумів, на місцях адміністрації теж з пенсійним фондом якось, і, мов, відстануть. Ні, не відстанемо, тому що є пенсіонери реальні, а у нас їх 600 тисяч в області, які реально хотять кожен день їсти, які реально хотять отримати пенсію своєчасно, то ми цю роботу проводили і будемо ще жорстокіше проводити, поки не виконуємо постанову Кабінету міністрів 1250, щоб цих ілюзій ні в кого не було. І що про це повинні знати всі наші пенсіонери області. Я можу так сказати, якщо взяти Вінницю, наш обласний центр, до речі, найгірше спрацювали в питанні виконання постанови Кабміну, це якраз місто Вінниця, якраз місто Могилів-Подільський, місто Жмиринка, тому що процент чи відсоток зменшення недоїмки, так, найменший по області. Найменший по області. Більше того, місто Вінниця у серпні місяці зібрало страхових внесків на 1 770 000 гривень менше, ніж їм було заплановано. А це дуже велика сума. Це, скажімо так, фінансування десь 2-3 районів сільських місячних.
місячно. І ми вже про це казали, і ще раз користуючись нагодою, що і міській владі, і міськвиконкому, керівництву міста потрібно разом з керівниками, боржниками під пенсійним фондом, разом з нами, звичайно, ми ж не відказуємося, це не вмовляє від цієї роботи. Треба негайно робити, шукати шляхи, як повертати гроші пенсійному фонду. Боржники, будь ласка, це і ламповий завод, це інструментальний завод, це підшипниковий завод, це практично всі будівельники нашого обласного центру, це маяк, це трамвайно-тролейбусне управління. Я можу продовжити цей, на жаль, цей список. А серед районів, які навіть в умовах от такої роботи, напруженої роботи, так і не виконали вимоги постанови Кабміну, це у нас у серпні. Вінницький район не виконав, Тирівський район у нас не виконав, і третій район у нас, який не виконав навіть в цих умовах. Хмельницький район. От три райони, які навіть в умовах от такої напруженої роботи у серпні не виконали доведені відсотки зменшення недоїмки. І в цьому плані, звичайно, найбільші боржники, найбільша кількість сум, яка надійшла до пенсійного фонду, це від платників агропромислового комплексу. Це у нас 85% недоїмки загальнообласної. Причини різні. Але я ще раз хочу підкреслити, я ще раз, користуючись нагодою, хочу звернутися до керівників КСП чи любих форм, як вони називають, в кожному своє товариство, таке інше. Шановні мої колеги, мова йде не про те, як ви нам відповідаєте, от з нами держава не зрахувалась, то ми не можемо зрахувати з вами. Ні, не погоджуюсь принципово. Чому? Тому що мова йде про те, що ви яким чином розрахувались зі своїми працівниками, не розрахувавши одночасно з пенсійним фондом. При чому тут держава? При чому тут держава? Це просто нема совісті в деяких керівників, нема поваги до закону, нема поваги до батьків і дідів, яких їх, до речі, зробили керівниками, де вони зараз працюють. А я можу вам сказати наступне в цьому плані. Що ви знаєте, що було звернення державних службовців Кабінету міністрів, враховуючи таку скруту, щоб державні службовці, я підкреслюю, державні службовці, де б вони не працювали, добровільно прорахували 50% посадового окладу, не заробітку, а посадового окладу серпневого на рахунок пенсійного фонду, щоб поповнити і щоб допомогти пенсіонерам. На сьогодні у нас по області таких грошей до нас, до пенсійного фонду, надійшло десь 28 тисяч. Це дуже замало. Це дуже замало. Практично, якщо брати по управліннях обласних, то наша система 100%, тобто обласний управління пенсійного фонду, всі районні відділи пенсійного фонду, десь біля 11 тисяч порахували вже і ці гроші вже спрацювали, вони вже пішли пенсіонерам, щоб не бути. А практично я можу сказати, що от навіть на сьогодні, у нас сьогодні 15 вересня, це звернення прем'єр-міністра було 12 серпня. Місяць пройшов. Я можу сказати, що крім відділів пенсійного фонду, жодної копійки, жодної гривні добровільно не надійшло на сьогодні з Вінницького району, з Зеленецького району, з Калинівського району, Козатинського району, Оратівського району, Теплицького району, Тростянецького, Тульчинського, Хмельницького, Ямпільського, міста Хмільника, міста Могилів-Подільського, Староміського нашого району, Замостянського міста Вінниці. Жодної копійки. Я розумію, що копійку чи гривню дуже важко відірвати в цей скрутний час, але коли вже в державі така акція, коли ми ж бачимо, в якому стані пенсіонери, які вже не можуть
ні ходити, так, не заробляти. Я вбачаю, вкрасти вже не можуть, торгувати ж не можуть. То допомогти оцю копійку треба відірвати. Я так рахую. Це наш просто обов'язок. Якщо брати обласне управління от наших колег, я теж оцю дивлюсь. Облавтодор. Ні, Плинським порахували. Ну, ви самі бачите, оце стрічки пусти, це нічого, нічого. Де, ніде. Це мені потрібно порахувати практично всі наші обласні управління. Практично, які якось. Ну, я вже називав, якщо жодної копійки немає з цих районів, то навіть апарати райдержадміністрації не порахували. Розумієте? Навіть не підтримали свій виконавчий вищий орган Кабінету міністрів звернення. От такий стан. Мені трошки було соромно бути на нараді десь 5 днів тому, коли наводили ці факти, що отак вінничані чи державні службовці Вінницької області відгукнулись на звернення Кабінету міністрів по цій святій справі. І зараз ще одне питання дуже хвилює наших пенсіонерів, якщо дозволите. Тому що є відповідний указ президента нашої держави про те, що з 1 вересня пенсіонери можуть отримати свої пенсії через банк, установу банку. Багато кривотолків, чому так, не погоджуються. Я так скажу, бо пенсіонери перелякані. Їх вже стільки раз держава вже обдурювала. Знаєте, і ті збереження, які були в банках, де вони їх чекали все життя, то вони трошки лякаються. То я повинен сказати наступне. По-перше, що Верховна Рада призупинила дію цього указу. Раз. По-друге, на сьогодні в цей указ зміна внесена такого змісту, що ця робота, якщо буде проводитись, тільки з 1 січня 99-го року. Тобто, хай всі пенсіонери заспокоюються, як вони отримали пенсію до сьогодні, так воно буде продовжуватись до 1 січня. Але і з 1 січня буде поступово це в дію вступати, десь відсотку, можна, 25 спочатку. І це тільки в містах. І це тільки обов'язково добровільне погодження, ще що пенсіонер дасть згоду на це. Ви запитаєте, навіщо міняти? Носили поштари, так сказати, то навіщо пенсіонерам в банки ходити? Тут є така інша сторона. Справа в тому, що за те, що пошта виконує цю роботу, то з коштів пенсійного фонду ми сплачуємо за це орган зв'язку немалі гроші. Наприклад, у нашій Вінницькій області за рік біля 12 мільйонів. Це ми беремо з пенсійного фонду коштів від пенсіонерів фактично і сплачуємо зв'язківців. Установи банку в такому випадку будуть це виконувати безкоштовно. То ці гроші могли б повернутись тим же пенсіонерам. Але ще раз хочу сказати, що зараз про це мова не йде, хай всі заспокояться. До 1 січня взагалі нічого мінятися не буде. З 1 січня, ще раз повторю, тільки добровільно пенсіонер, який побажає стати вкладником того чи іншого банку, тільки він це сам вирішує. І тільки тоді, і то буде починати зміст, якщо це буде така потреба. Так що ще раз, бо це питання дуже хвилює, багато дзвіночків на цю тему, газети, листів багато. Ну, а питання практично не існує. На сьогодні таке питання не існує.
Що я можу сказати? Приємне чи неприємне? Те, що думаєте. Бачите, якщо я попаду в об'єктив, потім я окажуся нехорошим. Ну, риба починає гнити з голови, це я вам говорю. Понимаєте, що я можу сказати? Якщо все буде хорошо у правительстві, і в нас робочих, то буде все приємно. Ну, що треба зробити для цієї кращої життя? Даже не можу поняти. Вам не можу сказати даже. Нічого не. Ну, я понял ваш вопрос. Дело в том, что я пенсионер по инвалидности. Вот. Ну, естественно, по жизни я сталкиваюсь с этими вопросами почти ежедневно. И вот, если так говорить откровенно, то пенсионеры, как и инвалиды, они вот в настоящее время никакими льготами не пользуются. Нигде. Ни за жилье, ни за свет, ни за телефон. Не за какие-то там коммунальные услуги. Что ты за студенческое платье? И за счетчик. Нуждаюсь. Есть, которые получают хорошую пенсию, а есть мелочь. Тобто ви за збільшення пенсії? Конечно. Люди проробили всю жизнь і надо, в конце концов. Вони ж віддали все здоров'я для государства. А зараз эта вільна Україна, вона рішила пенсіонерів вообще закинути. Вот так, я считаю так. Дякую. Пожалуйста. Привіт. Вот сейчас видели, я опаздывала на трамвай. Я бежала, она меня видела. И вместе с тем она закрыла дверь и тронулась. У нас вот эта вот черствость, вот эта дикость, я считаю, процветает. И не зря по телевизору иногда смотришь передачи, и они говорят, что грубость – это, так сказать, удел наших и продавцов, и обслуживающего персонала. Вот что для начала надо сделать. Ну, что касается денег, это своим порядком. Спасибо. Ты не ставишь ничего?
вже записали. Депутати, які бачать цілі свого перебування у Верховній Раді, не виявлення, хто головніший, а прийняття законопроєктів, вже почали її розробляти. Але парламентська криза не дає їх поки що вцілити у життя. Можливо, депутати послабили бажання вводити економічні зміни через те, що пан Ющенко, голова Національного банку, сказав, що Україна зараз знаходиться близько від допомоги Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Сьогодні чергова спроба обрати голову парламенту закінчилася провалом. Сьогодні чергова спроба обрати голову парламенту закінчилася провалом. Новость. На жаль, події, які сьогодні відбуваються у Верховній Раді, працюють не на її авторитет. Існує навіть можливість виходу указу президента щодо розпуску парламенту, який зациклився на одній проблемі – хто головніший. Раз. Досі на посаду спікера претендувало чимало представників як лівих, так і правих сил, але жоден кандидат не набрав потрібної кількості голосів. Раз. Все, виключай. Ага. Досі. Шановні друзі, ми всі захотіли одночасно мати свої фірми. Повинно бути єдиним. Фірму повинно бути. Проста фірму зробили. Хто представляє сьогодні вопрос? Своє не бачили. Це щодо розвитку в обласному центрі про бажання. Бачення. Я розумію важко, які можуть бути написати. Її торгова мережа налічує 5650. Існа 6 права, це не істина. В області, мабуть, що рівня суддя впливає на роботу населення. Буде запроваджено нашу область. Дійсно, ми себе держава в ринковому середовищі. І по його закону повинні жити. А чи так ми діємо? На жаль, ні. Давайте простежимо за деякими позиціями сьогоднішнє життя. Всі сьогодні поголівно різні місця населення обурюються розумно базарні, нецивілізовані торгівлі. Але хто що робить, щоб цих явищ покінчити? Одними словами, одними силовими методами впливу цю проблему не вирішити. Ми маємо істину, що на сьогодні світ заборонений, і знайдеться безліч шляхів, щоб обійти цю заборону. А тому вірно знайдеться народа говорить, від чого захистити потрібно лікуватися. В даному випадку це тим же ринковим механізмом господарювання. Нам необхідно на рівні державних органів виробничої сфери, шляхом інтеграції виробництва вільні, формувати споживчі ринковості на основі випуску. Внесок можна товарів продукції, тобто високої якості, доступних цін, естетичного оформлення, ринкової розробкової експлуатації, екологічно чистих і без різних стимуляторів, це консерватори, тобто найбільш сприятливі для споживання. І так потенційну торгівлю найбільш реально розпочати через фірму торгівлі, яка поєднує потужності виробничі і можливості торгівлі. Цю роботу ми розпочали. І я вже можу вже об'їзд і так далі. У нас є цілий пакет напрацювань. Ми його направили листи всіх об'їздів, просили відреагувати на зауваження адміністрації, надати на часову інформацію. На жаль, одиниці не надали цю інформацію. Олександр Олександрович, які наслідки трагедії? Чи може з цією дівчинкою тому? Олександр Олександрович, які наслідки стихії? Значить, на протязі цих двох днів, суботи і неділі, по області дійсно були великі пошкодження лінії електропередач, пошкодження трансформаторних підстанцій, і в результаті цього багато споживачів області залишилися без електроенергії. Якщо казати в цілому, то у нас було пошкоджено 160 ліній 10 кВт. Це основні лінії, які живлять споживачів. І внаслідок цього майже 2 тисячі наших трансформаторних підстанцій залишилися без напруги. Що стоїть за цими фідерами, за цими підстанціями? Значить, було
залишилося без напруги майже 342 населених пункти, 274 ферми, 184 колгоспи, плюс ще 14 радгоспів. І таким чином майже четверть нашої області залишилася без електроенергії. Найбільше постраждали від цієї стихії це Чечільник, Томашпіль, Немирів. Крім цього, були пошкоджені в Шаргороді, Барі і Хмільнику. На сьогодні вже майже закінчилися відновлювальні роботи, тому що наші люди працювали і в суботу, і в неділю. Але ще залишилося багато відключень по стороні 0,4 кВт. Тобто 10 кВт – це якби магістральна лінія для побутового споживача і для таких невеличких споживачів, а вже 0,4 напруга – це та напруга, що приходить до нас додому. І таких пошкоджень майже 40-50 у кожному районі, а якщо врахувати, що у нас їх 28, то це майже 1500 ще абонентів залишилися без світла. Тому я прошу вибачення у тих людей, які сьогодні не мають напруги вдома чи на виробництві невеличкому, тому що ми не маємо змоги такої, щоб сьогодні всі разом, навіть якщо зараз працюють всі наші люди, якщо ми вийдемо, то ми не зможемо охватити весь цей об'єм пошкоджень. Тому робота йде непреривно. І я вважаю, ще 2-3 дні, і ми закінчимо цю роботу. Тому що дуже багато дзвінків, багато звернень і жителів міста Вінниці, і жителів району. Але я прошу зрозуміти, це робота дуже серйозна і дуже складна. Внаслідок цих стихійних явищ, буквально за ці 3 дні, що є по Україні, у нас в Міненерго загинуло 3 людини. Наших робітників, які відновлювали постачання електроенергії в районах, в містах і так далі. Тому я хотів би попередити, є багато звернень такого характеру. От приїхали, відрізали і поїхали. Так, ми відокремлюємо деяких споживачів, тому що на лінії на цій є обрив проводу, і якщо цей провід лежить десь в кущах чи на дереві, то ніхто не знає, хто може попасти туди. І трапляється так, що і худоба надходить на цей провід, або людина, не знаючи, що там він є, цей обірваний провід, торкається його, чим діти підходять. Тому ми відрізаємо такі ділянки і так залишаємо їх на деякий час без напруги, тому що треба привести лінію в порядок. Інакше можуть бути такі трагедійні випадки, коли гинуть люди і гине худоба. Тому ми стараємося попередити такі явища. Тому я хочу, щоб люди розуміли, для чого ми робимо це і як це потім відтворюється. Ну, щодо об'єму пошкоджень, то нам треба на сьогодні майже 1000 опор, 10,04 кВт. Десь близько 28 тонн проводу, близько 30 трансформаторних підстанцій, які пошкоджені. А все це дуже великі кошти, дуже великі витрати. Ну, ми сподіваємось на допомогу нашого міністерства. Ми сподіваємось на те, що нам підуть на зустріч і виділять ці додаткові матеріали, обладнання. Але все це питання часу. Тому стихія сьогодні дещо сильніше нас, тому що не всі лінії можуть витримати цей напір і вітру, і дощу. Є затікання в підстанції, є обриви дротів на лінії. Навіть по лінії Хмільник-Уланів, це лінія 110 кВт, це вже високовольтна лінія, вивернути 3 опори, які впали. От зараз треба їх відновлювати, піднімати, встановлювати. Все це робота. Можливо, постраждали саме ці лінії опори, які були найстарішими? Так, де тонко, там і рветься, як це кажуть. І в нас також є такі явища.
У нас багато ліній знаходиться зараз у непридатному для експлуатації стану, але відновити їх можливості нема, тому ми стараємося, як тільки можемо, відновлювати їх тими засобами, що у нас є на сьогодні. Таких ліній у нас на сьогодні десь біля 12-17% від загальної кількості. Але я не можу сказати, що постраждали в першу чергу ті лінії, які були найстарішими. Це просто були такі центри, де був найсильніший вітер, де були нерозчищені лінії. Але тут у нас теж є проблеми, тому що коли ми звертаємося до населення, ми відключаємо село і звертаємось до людей і кажемо, що люди добрі, почистіть. У вас там і горіхи, і яблуні ростуть під лініями. Вони підростають кожен рік. Лінія опиняється в зарощах цих дерев. А коли дерево є, йде дощ, воно все мокре, починається коротке замикання між фазами. І проводи перегорають. Вони ж не перегорають зразу. Воно потрошки-потрошки вигорає само тіло провіда, а потім вже рветься, коли сила вітру достатня для того, щоб його перегорювати. Тому тут є багато причин. А по місту скільки зараз відсотків споживачів без електроенергії? Це кабелі їхні, але щоб вкласти гроші і відремонтувати свій же кабель, щоб мати там надійне живлення, то до цього у деяких керівників не доходять руки. Хоча ми звертались і через міськвиконком, нам допомагав міськвиконком, він давав завдання в прошлому році, але не всі керівники його виконали, інших організацій. І от на сьогодні, коли ми опинилися в такому стані, можна було б десь заживити по тих резервних кабелях, які є сьогодні, але вони належать абонентам. Ну, на жаль, вони ще не відремонтовані, і тому ці споживачі залишаються без напруги, без світла. І таких на сьогодні 1200 обривів по 0,4 кВт. А там може бути декілька ще споживачів, які живляться від цієї лінії. Тому 1200 ліній у нас сьогодні ще не включені по 0,4, ну а споживачів там значно більше. Але я ще раз кажу, ми працюємо, тому що 1200 цих ліній треба знову відновити, включити. Це треба їздити по місту і втрачати час, тому що пошкодження може бути в одному місці, а лінія вмикається в іншому місці. Це робота. Будь ласка. Пожалуйста, нет вопросов. То, что вам, да, то, что вам фриз почем? А у меня это...
А вы смотрите вот так, цвет тот, не тот, ставьте назад, потом опустите. Без проблем можно положить до 30 минут. На что? На полке покажите вот так. А, на полке, да? Ой, только не отходите. А, хорошо. О, да, так, отлично. Уже так, да? Отлично. Ну, понятно, что такого сложного. Нет, директор.
там, где 19 было. Я і фарба шпалери пошло, електроготові товари, якщо б. Тільки ось цей бусик, все це все те саме. Ой, тут не знімати, там не красиво. Снять там их. О, и тут есть их этот как. Вот. Да, сейчас вот тут вот этот щит, а потом перед урожаем. Такі питання загальні, так? Добре. Кондишн треба, мабуть, виключити, так, щоб він... Алло, так. Да. Ярослава, я дуже радий. Ну, основне питання сьогодні – це питання жнив. Є наш член колегії, Микола Петрович, який сьогодні гостив у нас на одну крайню там ресурсі. Я вже відповідаю, які назрівають, ті питання, які потребують якогось коригування, і для того, щоб ми домовилися і вірно відреагували на все те, що сьогодні відбувається в освіті. Перше питання, я вже вам сказав, це все-таки заборгованість, це фінансування закладів освіти. І остання нарада, яку проводив перший заступник голови облдержадміністрації Іванов Юрій Іванович за участю всіх заступників і начальників управлінь, виникла нова ситуація, в якій ми маємо з вами розібратися, намітити відповідні заходи і бути готовими до того, щоб оперативно відреагувати і використати ту ситуацію, про яку я скажу нижче, якомога оперативніше і з хорошим кінцевим результатом. Тобто погасити максимум тих боргів, які є сьогодні в освіті, в Вінницької області. Декілька слів про стан справ з виплатою заробітної плати в закладах освіти і в цілому в області. Приємно відмітити, що у нас за останні 2 місяці є динаміка на зменшення цієї заборгованості. Це свідчить про те, що на кінець зрозуміли і ви, як завідувачі району, і ті, хто вам допомагає в цьому, включити більш активно такий механізм погашення заборгованості по заробітній платі, як натураплата. Я думаю, що цьому сприяло і те, що все-таки сільськогосподарські підприємства почали десь збирати якісь урожай, з'явилися якісь можливості і почали більш активно з вчителями розраховуватися. І таким чином ми сьогодні маємо заборгованість
по оперативним даним, тому що більш статистичні дані будуть десь в управлінні фінансів, десь, напевно, числа 10-го, а по нашим оперативним даним 12 мільйонів. Тобто за жовтень місяць на 400 тисяч відбулося зменшення по заборгованості заробітної плати. Я думаю, це відрадно, але заспокоюватись нам не приходиться, тому що ми знаємо, залишається 2 місяці до кінця фінансового року. Ви всі знаєте про те, що дотації, на які ми розраховували і розраховуємо, вони за останній час не надходять. Про це ширше скаже Петро Панкратович про дотації. Мені відомо тільки, що десь 90 мільйонів дотацій Вінницька область недоотримала за останній час. Дотації були заблоковані, не знаю, президентом чи урядом, вони не надходили. І тому на останній нараді Юрій Іванович сказав, що є попередня домовленість про те, що ці борги по дотації будуть розблоковані і ці гроші будуть, чи ці суми будуть повертатися в область, але не через готівку. Готівки не буде, в держави готівки немає. Юрій Іванович навів таку цифру, що щодоби в цих умовах нормально було б, якби до державного бюджету надходило 300 мільйонів гривень. Фактично надходить 14, він сказав, перед 20 мільйонів. Тому ви бачите, яка велика різниця, і видно всім, що в держави сьогодні готівкових коштів немає. Але життя продовжується, і всі ми маємо сьогодні, як люди, державні службовці, люди, які відповідають і мають певне коло своїх службових обов'язків, мають шукати шляхи і забезпечувати роботу тих напрямків, за які вони відповідають, використовуючи для цього всі можливі форми і методи забезпечення. Для того, щоб раз не буде дотація надходити готівкою, нам потрібно всім з вами підготуватися до того, щоб використати цю можливість, відпрацювати такі механізми, щоб в галузі покрити якомога більше боргів. Перше, ну заробітна плата. Зрозуміло, тут один механізм – це натура плата. Тобто потрібно шукати сьогодні в районі можливості виплатити вчителям заробітну плату натуроплатою. Якщо немає в районі сьогодні, є домовленість чітко вирішувати це питання на рівні області. І як сказав Юрій Іванович, якщо немає можливості вирішити це питання на рівні області, ми будемо вирішувати ці питання за межами області, в інших областях, можливо, десь там і в столиці, і таке інше. Я маю на увазі, потрібно сьогодні нам працювати з вчителями, вивчати їхню потребу, складати відповідні списки тих товарів, які б вони хотіли б взяти, шукати сьогодні можливі варіанти і кроки, хто кому має що віддати, заборгувати, заборгував, чи в вигляді податків. Все це має бути з вами вивчено, розроблені такі конкретні кроки і шукати. Я хотів би, шановні колеги, сьогодні вам сказати закладів освіти, ну і людей, які забезпечують роботу, крім нас самих, зміст освіти, структура відповідальність, це залежить від вашої ініціативи, від вашої активності. І там, де є така активність, ініціатива управління освіти, цікаво спорівнювати свою роботу. Тура парти, економіка, залучення позабюджетних коштів мають бути головними. Він діє. Сумніватися ще в тому, виконувати його чи не виконувати. Службових і посадових осіб. Не тільки ви. Я думаю, що з цим потрібно теж покінчити. Є. І ви бачили, що зовсім недавно Могилів-Подільський район був на самому останньому місці. Кажуть, а що там той голова сільської ради, він ні на що не спроможний. Всім дуже зручно і вигідно, коли є завідуючий районом, повішити на нього всіх собак і хай перевіряв, а є вам чим займатися. Це виконання Конституції. Десь галузеві такі якісь нації. До цього треба йти. Менше. Кожен йде своїм шляхом, який він обрав. Всі хочуть сьогодні впливати на освіту в регіоні. Кожен пропонує. Я вам скажу, якби ми впроваджували ці книжки, то, напевно, тільки за моїх, ось я вже і державними, визначені урядовими державними урядами, навіть там
критикувати те, що робиться навколо. Але якщо фірмовують свої магазини, це дуже хороша форма, її навіть самі вирвати ці питання, щоб тут була якась теж забезпечена справедливість. Якщо вже є що дати вчителям, то подивіться, щоб ви заборгував. Хто кому може що дати для того, щоб в кінцевому результаті, тобто покриття боргів по енергоносіям і комунальним послугам, потрібно передбачити. І навіть якщо вдасться покрити якісь проблеми, місяці пройдуть сесії районних рад, обласної, бюджет буде скоригований і так далі. Тому я думаю, тут треба сміливо йти на це. І так, не буду затягувати. Маєте попрацювати в управлінні для того, щоб свої цифри... Звичайно важка ситуація з пальним. Сьогодні ми збирались, займаємося перекидками. Хоча, якщо відверто говорити, робимо ми ці перекидки, все це неправильно. Кожен повинен працювати на себе, ми не повинні латати дири. Можеш працювати – працюй. Не можеш – сходь, поділися, працюй з кимось, іди, щоб тобі хтось допомагав. Просто потрібно міняти схеми роботи. Тому що, якщо ми по-старому підемо, ми просто заліземо в борги, які ніколи не повернемо. А це банкрутство. А намічені ці схеми? Ці схеми намічені, вони робочі, вони працюють. Саме життя нас підштовхує до цих питань реформування, про які ми багато говорили, а сьогодні воно вже. Без цього нічого не буде. Ну, якщо говорити по загальні питання сільського господарства, то сьогодні у нас складається така цікава ситуація, що практично в області сільське господарство домінує. Якщо в 90-91 році, значить, сільське господарство складало тільки виробництво, складало четверту частину загального виробництва області, а 3/4 було це промислове виробництво, я маю на увазі валове виробництво, то на сьогоднішній день чисто сільське господарство за минулий рік виробило продукції більше, як наша промисловість. А якщо в цій промисловості ще вибрати переробну промисловість, яка це наша промисловість, яка працює на нашій сировині, і практично ми нею займаємося, то 78% виробництва в області – це виробництво аграрного комплексу. І тільки 22% – це промисловість. Так що сьогодні сільське господарство, практично область живе за рахунок сільського господарства. Я можу сказати це відверто, це так воно і є. Все. Є занедбані випадки меланомії шкіри. Де? Вибачаюсь, а найкращий цей показник у Чичельницькому районі 5,5 становить і збільшилась 26,3 на 100 тисяч на протяжі. Флюорографічна служба не допрацьовує, та сать, вузькі спеціалісти, особливо, та сать, в цьому плані, в Іллінецькому, Томашинському, Тернецькому району, де плюс... Шановні колеги, рівень надання спеціалізованої психоневрологічної суттєво не змінився. Ну, проводиться психотерапевтична корекція цієї групи хворих. І сітка не працює. Особливо найтяжча ситуація серед дітей та підлітків. Не акцентую увагу. І інші. Краще ця організована робота. І це дійсно так, Могилі-Подільському. Кількість заяв і скарг на роботу лікувальних закладів дещо зменшилося. Що... Нас маємо щоденно працювати над вирішенням цих проблем, то безумовно ми виконуємо. Це свідчить не тільки криза не платежів, а що більш важливо, криза відношення до цих. Але найсуттєвіше катастрофічне недофінансування системи охорони здоров'я. За всього 98 року Хмельницьке районне територіальне медичне об'єднання профінансує діючих комісій з питань погашення заборгованості та надходжень до бюджету. Але справжньої принципової позиції адміністрації з питань погашення заборгованості аналогічних рішень колегії управління і наказних коштів вирішувати стає все важче. Але їх роль на сьогодні зростає. Заслуговує як найсуворішої негативної оцінки і перш за все керівництва ЕТМО. 27,9, Тростянецькому та Чичельницькому по 23. В той же час, напевно, буде ініціювати, ініціює з врахуванням того, що в нас
як ми сьогодні узнали, що буде перебувати Валерій Павлович Пустовойтенко в області, повинно сьогодні дати цей аналіз і запропонувати, щоб до цього показника підійшли диференційовано з урахуванням попереднього скорочення. І, можливо, тоді цифра по Вінницькій області буде не 0,5%, тобто не 4,5%, а лише 0,5%, а по інших областях 8,9%. Це було б справедливо, справедливо до тієї позиції, яку ми займали раніше. Є одна з досить суттєвих причин, яка сьогодні не дає можливості оцінювати роботу закладів охорони здоров'я як позитивну, оцінювати її в тому напрямку, що все зроблено для того, щоб якимось чином максимально зберегти державні кошти, це причина, яка перш за все пов'язана з використанням бюджету, з його раціональним використанням, з його свідомим чи несвідомим марнотратством. І сумна історія, яку ми сьогодні маємо по обласному шкіряно-венерологічному диспансері, яку ми мали не так давно по обласній медичній бібліотеці, яку ми маємо по Чечельницькому РТМО та і по ще по деяким іншим, свідчить про те, що не все гаразд, як говорить, не все хорошо в домі Облонський, не все гаразд у нас. А гаразд, перш за все, не через те, що зустрічається порушення. Я сторонник того, що порушення були і будуть, свідомі, несвідомі порушення, які обумовлені або якимось незнанням порушенню розділ, як говориться. Вони були і будуть, і хто не працює, без порушень той не працює. Але коли це порушення свідомі, або коли це порушення не просто порушення, а зловживання, або кражі, як це є в цих випадках, про які ми сьогодні говорили, то ці порушення повинні заслуговувати на якнайсуворішу оцінку. Взагалі, ніколи в нас таких різких контрастів не було. І на сьогодні принциповий розгляд підсумкових матеріалів КРУ має завершуватись, перш за все, повним відшкодуванням нанесених бюджету збитків. Це перш за все. Друге, після відшкодування, суворими організаційними висновками, які не лише заключаються в звільненні займаємих посад, а дійсно в оцінці, які повинна дати прокуратура. Пошли, Алён. Сергій Пилипович, з 1998 року ви заступник голови обласної ради. У 1999 році ви стаєте заступником голови Вінницької обласної адміністрації. Сьогодні знову ви займаєте посаду заступника голови виконавчого апарату. Яким чином ваше перебування у владних структурах впливає на дієздатність вашої партії? Осередки НДП є у кожному обласному центрі. Сергію Пилиповичу, в чому, на ваш погляд, особливості Вінницької обласної організації НДП? Так ти мені щелкай. А, так можна, так? Осередки НДП є у кожному обласному центрі. Сергію Пилиповичу, в чому, на вашу думку, особливості Вінницької обласної організації НДП? Головною темою дня усе ж залишаються вибори. Яка позиція і тактика у цьому питанні вашої організації? Чи впевнені ви у тому, що усі члени обласної організації як один підтримують діючого президента на виборах? Не є
секретом, що деякі посадові особи, які мали підтримувати діючого президента і тільки його, підтримують і інших кандидатів, таким чином забезпечуючи собі місце керівника при будь-якому розкладі виборів. Як ви до цього ставитесь? Я знаю, що Народно-демократична партія зараз розпочинає у регіонах святкувати Дні партії. Які заходи у цих рамках планує Вінницька обласна організація НДП? Все? Хорошо.